розпочинати. Хто зараз лідер в чемпіонаті України? Динамо Київське вчора виграло. 6-1. Да я тільки 4-0 бачив. Далі не вийде. Да. А ви як граєте? Нормально. Нормально? Що нормально? Ви граєте нормально чи програєте? Це який клас? Сьомий. Всі сьомі? Хорошо, давайте будем их отпускать. Так. А як же ми тут розберемося, де чи є? Воно ж раз. Всім поконтролюється. По розмірам вже раз. Петро Олександрович, помогите. Іди сюди, хлопці. Там форма збірної України. Так. Як? Здравствуйте. Як вас звати? Петро Олександрович. Це як на мікросідрачі, шахту на такий шпорт. А потім порозміняєте, так? А це ж невроталія. От давайте ми вручаємо вам все, а ви зараз все їм роздасте. Хлопали, сказали спасибо. А ви їм роздасте. Тільки тут не переодягайтеся, бо замерзнете. А транспорт у вас є? Є, є. Чи поможете нести? Хватай. Да. Спасибо. По два беріть. Спасибо. Ну добре, хлопці, грайте. Спасибо. Спасибо. До свидания. Грайте. Так, поли. Сцену зробили, да? Зробили, що з лігою буде, да? Ще не до кінця, да, лігою буде. А зимою вже буде тепло, опалення? А воно зараз вже. Зараз є. Включено на мінімум. Підтримує, так, голову покаже. Це таке, условно. Покаже газ, так. Ну, покаже. Зараз не тепло. Підключено все, включено. Просто, ну що, не скажеш. Економіка, так, цілодавлює. Так. Ну, покаже на холоді. Валентина Васильєва приїжджала, обіцяла котел нам. Скільки там, отут, мест було? 200 десь, так? Так. Ну а якщо та ідея стара, поставимо знову на порядок денний. У колонії взяти музей Макаренка і цим користуватися, а там робити ремонт Дом культури. Ну це треба на районний. Баланс брати. Отлично. Ну, хорошо. А хто за пропити? Там і більше. Все, що там хорошо. Да. А назад? Ні, там 140 місць можна зробити, якщо кресла ставити. Ні, ну там кружки можна відкривати. Обща площа там 600 квадратних метрів. Там в тому залі там 4 ряди, там ми вважали там 40 місць. Там вже кресла стоять, понимаете, і проходять.
А коли планувалося просто ставити стільці, то на 140 місць. Ну, одно другому не мішає. Це треба робити, завершити і користуватися. Там просто приміщення. Приміщення для гуртів. Це ще не вірно. Не можна проводити гуртки не в залі. Ну, точка зрения месторасположения, что там для детей, конечно, возле дороги. Школа рядом, и центр. Школа рядом, садик рядом. И площадь есть. И площадь хорошая, и двор есть хороший. И кружки ну, там площадка. Ну, мы же там часто концерты рубим, ну, на пороге музея. Ну, мы же там уже, да. Хорошо. На пороге музея, в летний период. День села там проходили. От музея там тільки названия. Ну, да, да. Музей. Да. Хорошо, які ж плани тут у нас по цьому об'єкту? З грошима. 150 є, освоїть хлопці в течение місяця, так? Ще треба 30. В течение місяця освоїть закончу. 30 не перечислено. Коли які тут будуть? USB, отакі. Отакі підлак. Іскра дещо. Криша не тече ніде. Кришу ж капітальний ремонт. Зробили, так? Пожар поділяли. 75 тисяч пішло на кришу, пожар поділяли. Ну, Новий год, ми можемо чути нічого. Треба, нужно, ви що? Вони за місяць освоють, звісно. Я лінку поставлю. А як же ж нам, Олександр, у вас поїжджний буде на городі. Що ж воно там? Взагалі я лінку. Така люди будуть сюди заходити, а там висять. Він та хватить, подожди, по очереді. Та ну, треба ж на Новий рік, щоб там був теж порядок. А ми йолочками украсимо від нього. Потолочок і стіни. На потолок прицепимо. Я тільки впав, знаєте. Так, хто працює тут? Як з вами розраховується? Нормально. Все нормально, так? Да? Ну що ж, тоді давайте будемо все-таки попитаємося до Нового року закінчити. Яка загальна сума по проєкту? Та по проєкту у нас до 300 тисяч, тому що без тендера, щоб ми там освоїли виски вже. Вот этот балок? Нет, перший. До 150. Ну, скидка. Ну, вот там, значит, 80. 80, 150, 200. 80, 180. Це не враховуючи окремо пожарну сигналізацію. 16 тисяч. 16 тисяч. Вони освоїть 200. Освещення хороше. Та хлопці зробили. Ну, саме основне, що гроші на рахунку у нас вже. Тому вони працюють, тільки закінчить актив економічних робіт, підписують, ну, оплата виконана і закривають питання. А коли поли будуть? Ну, давайте, а через 3 дні приступимо, за 3 дні зробимо. Тобто на следующій неділі вже буде зроблено. Стройматеріал є, так? Є, вже завезено, було біжати. Олександр Маркович, ми виконали весь припис Адарюка. Остання була поставити сигналізацію пожарну з виводом на кухню. Ми це зробили. Виконали двері протипожарні, все зробили. Ну, що знаєте, бережевного Бога. Ну, так, так. Да. Скільки нещасних випадків, які да, з-за якоїсь дрібниці да. Щось не доробили, да. Щось не врахували. І потім і здання рушаться, і люди гинуть. Аварії такі ж дороже обходяться. Тут треба мост покрити, здання по кругу, мостка, заводу. Тому що вода капає з криші, і вона капає прямо на землю. Немає одмостки оцей по периметру, кругом здання. І воно вже йде ж мало. І фундамента ж немає. Немає ж, так. Оце кричить. Дуже кричить. Отсюда трещина, так? Да? Да, да. Ні, ну там хлопці усиляли, щось підливали. Ну, трещина стала. Да. Оце ж по цій часті залі взагалі нічого не було. Тут тополя не росте, вона ж корінням, звісно, рушить дуже. 50-го росте. По вопросу тополі до Василя Івановича. Чи то вже з Іськіна? То з Іськіна, то з Іськіна. Вже не ваша територія? Ні, то його там територія. А що мішає нам мостку зробити? Удорожання проєкту? Гроші потрібні. Які? Хто може сказати?
прикидували десь, щоб закінчити під ноль, десь в районі 250 тисяч. На подмозку? На... Ні, не на подмозку, щоб повністю зробити кукол. В смислі 250 тисяч? Фасад, отмостка. Водосточна система. 150 плюс 600, виходить, так? Так, да. Ну, плюс 250. Ні, ну це... Плюс 250 – це тендер. Як ви не приймете? Все. Торги починаються. Три місяці. До 300 тисяч. Всяка робота припиняється. І неізвісно, хто цей тендер виграє. То, ще буде платіння. Да. Охочі знайдуться. Которые придут и скажут, а мы сделаем это дешевле. Ну, отмостка, если там получается 60 тысяч остается, да? То есть, примерно. Примерно. Значит, сделать то, что самое необходимое, то же самое отмостку сделать, чтобы уже на... Так что 60 тысяч треба иметь найти. Ну, так это для того же разговора. А разговоры цена на газ поднялась? Вдвичи. На отопление поднялась цена? Знаете, я по собі. Ми зараз за опалення платимо в університет. Кожен день 40 тисяч гривень. 30 днів 1 мільйон 200 тисяч за жовтень перерахували. А раніше платили 600 тисяч. Ще морозерний мінус. Двічі ціна виросла. Кожен день 40 тисяч. У нас зараз 1000 кубів 900 гривень. Я вчора приїжджаю на роботу. Вікна відкриті, там почали ганяти. Жарко. На КП... Електрообогріватель включений, на двері відкриті. Mm. Бо чуже, це ж не свої гроші платить. Ні, ми вимикали, тому що хлопці носили сюди пісок, двері відкриті. Зачим його не топити? Треба, зачим да. Палити гроші? Це так, щоб здання не сили. А коли вже воно закрите, тоді вже ми трошки додаємо, щоб воно ж сохло. Ну, да. Хлопці привезли. Хорошо. Вентилятори. Ну, к ідеї Макаренка. Будемо возвращатися. Да, це не швидко, не треба. Ні, буде нормально. Перший крок треба колись робити. Правильно. А цим користуватися. Правильно. Тут треба завершити і цим користуватися. А тому що навіть якщо завтра те приміщення віддадуть, то щоб його встановити і привести в порядок, потрібно і грошей, і часу більше, ніж отут. Та тут і вже мати мільйон треба, там вже стіни висипаються, там кирпич вже до пів висипаний. Там ми проводили фейерверк, коли я залізла з одним мальчиком наверх, ми думали провалимося, там вже ж як потрясли нігі. Все воно, да. Ви що, там вже хтось зробив кришу, отак. Вся вода, да. Все там стоїть. З криші треба розпочинати, да, підпорні кришу треба стінки отак рушаться. Робити, а не отак, коритом. Да. Ну що це? Все. О, приміщення колись було. Хороше, а сьогодні воно просто брошене. І на цей годі, на той рік там ні копійки не виділяється. Добре. Тільки його треба брати на баланс райрадний. Щоб воно не висіло на шиї у сільської ради. Користування сюди віддати, тому що гроші вже ж тут весь бюджет віддасти. Розкажіть, будь ласка, ви сьогодні були, що бачили, які рішення прийняті? Ну, зранку в обласній раді працювали, завтра засідання комісії депутатської постійної проводимо, а 27-го, 9 годин ранку, сесія обласної ради. Порядок денний великий, тому зарані йде підготовча робота. Потім у Дергачах займалися земельними питаннями, зустріч з райдержадміністрацією і програми, які стосуються районного дому культури. Ми нарешті отримали рішення господарчого суду про передачу цього приміщення у власність районної ради, Дергачівської районної ради. Раніше гроші якісь там витрачали чи міроприємства, приходили ревізори, а це приміщення у вас на балансі не стоїть, гроші витрачаєте незаконно. А в свій час, коли я був депутатом Верховної Ради, то це приміщення будувалось методом народної будівлі. Всі документи, ці квитанції, хто скільки грошей перечислив, де як збирали з підприємства, спонсорські гроші, і меценатські, безумовно ж, роботи оплачувалися. То зараз прийнято рішення, що це власність районної дому, районної влади. І
Відповідно, можна будувати всю тепер культурну масову роботу, опираючись на те, що там є господар, громада, район. Потім у Черкаській Лозовій зустрічі з виборцями, які мають там конкретні питання, чисто їхні приватні, побутові чи суспільні. Ну і клуби села Подвірки, який зараз в ремонті знаходиться. Будемо говорити, історія з цим клубом давня. Відновлюємо його і сподіваємося, що до кінця року закінчимо. Дякую. Команді, яка була сьогодні тут представлена, подарували спортивні костюми для тренувань. І для дітей це, безумовно, мрія, тому що вони мають костюми тепер національної збірної України по футболу. Так що вони ж і на Євро-12 грають в цих костюмах. Я бачу, як у дітей засвітилися очі. І нам, я думаю, всім приємно робити дітям радість. І тим самим цю команду підтримувати, стимулювати, щоб діти займалися корисними справами, фізичною культурою, а не по задворкам десь там тим, на жаль, чим ще й займаються. І куриво, і алкоголь, і наркотики. Якщо ми його не охопимо під свій вплив, то дитина попаде під вплив інший, негативний. Дякую.